Представляємо вашій увазі Fresh Rossi Roll. Fresh Rossi Roll – це безпружинний матрац з середнім ступенем жорсткості сторін. Основу матрацу складає моноблок пінополіуретану середньої жорсткості High Foam. Пінополіуретан High Foam – це екологічно чистий матеріал, що забезпечує комфортне природне положення тіла людини при лежанні. Головна перевага матеріалу складається в його комічній структурі, яка з одного боку рівномірно розподіляє навантаження, а з іншого має добрі показники повітряпроникності. Масло троянди, яким насичена дана модель, надає матрацу унікальних властивостей. Рожеве масло здатне відновити гормональний баланс, нормалізувати роботу ендокринних залоз, укріплює стінки кровоносних судин, нормалізує процеси кровообігу, також є відмінними засобами для профілактики варикозного розширення вен. Такий компонент, крім того, благотворно діє також на центральну нервову систему, при цьому знімаючи почуття тривожності, страху, знімаючи депресію, стрес, неврози, що дозволяє максимально ефективно відпочити під час сну. Чохол з натурального стречу – це м'яка еластична тканина, дуже приємна на дотик, дарує відчуття м'якості та затишності. Ще однією перевагою Fresh Rossi Roll є можливість скрутки даного виробу для зручності та для економії місця під час транспортування чи зберігання матрацу. Висота матрацу – 12 см, максимальне навантаження – 110 кг, ступінь якості – третя.